17-річний хмельничанин Дмитро Дмитрійчук – один із тих, хто представить область на чемпіонаті України з кульової стрільби. Він багаторазовий призер таких змагань і має розряд кандидата в майстри спорту України. Найбільше подобається це ГП-11А, 20 пострілів змішаного бігу. Цікаво тим, що ти не знаєш, який біг побіжить, потрібно багато думати і не збиватися. А складно, здається, право ГП-12. Складно дається тому, що там багато пострілів. Встановити особистий рекорд на чемпіонаті України з кульової стрільби планує 11-річна Інна Німець. За рік тренувань вона двічі піднімалася на п'єдестал національних змагань. У мене зараз рекорд 292 очка. Я би хотіла набрати, хоч трошки більше. І для того, щоб це зробити, потрібно дуже багато тренуватися. На чемпіонат України до Львова поїде і представниця збірної команди України, 15-річна хмельничанка Христина Гілевич. Стрілецьким спортом вона займається 4 роки і, каже, завжди впевнена у власних силах. Я неодноразово вигравала чемпіонати України серед юніорів, серед дівчат, чемпіонати України серед дорослих. Обстріляла Галину Абраменко. Кілька разів обстрілювала Вікторію Рибовалову. Це заслужені майстри спорту. Після чемпіонату України Христина Гілевич дебютуватиме на європейських змаганнях в Угорщині. Разом з нею там виступить ще один хмельницький стрілок Денис Баблюк, розповів тренер спортсменів Петро Бардецький. Відбір нас тривав на протязі 2017 попереднього року. Там видався спеціальний рейтинг по всіх змаганнях, а теж змагань було десь біля 12. І на кожних змаганнях спортсмени заробляли очки, і залежно від цього вже формувався склад збірної команди України. До чемпіонату України збірна області готується по-новому, під музику. Це передбачають правила змагань з кульової стрільби по рухомій мішені. Раніше, коли стріляли спортсмени, тишина мала бути в тирі ідеальна. Зараз починають правила міняти, змінюються в зв'язку з тим, щоб спорт став більш видовищним. І от в нашому виді спорту, це стрільба по руховій мішені, що ми культивуємо тут, ввели стрільбу під музику. Це, звичайно, трошки вносить деякі ускладнення, але нічого, привикає. Спочатку було якось непривично, ти відволікався на музику, а зараз привик, вона тобі якось навпаки навіть допомагає. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр.